Мої вітання в ефірі. Інформаційний випуск програми «Час». У студії працює Світлана Бабуська. Мої колеги вже готові поділитися з вами головними подіями доби. Сьогодні дізнавайтеся про таке. Ситуація на ринку праці. Як бути далі? На межі – медична криза. У Верховній Раді зареєстрували постанову про вихід парламенту з карантину 18 травня. Карантин у Раді має завершитися за 11 днів. 18 травня парламент повернеться до роботи у пленарному режимі, якщо депутати підтримають постанову, внесену головою фракції «Слуга народу» Давидом Арахамією. Парламент ухвалив рішення виплачувати допомогу медпрацівникам. Участь у роботі парламенту 7 травня взяли народні депутати від Закарпаття – Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко та Владислав Поляк. Сьогодні Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до деяких законів України з метою підвищення спроможності системи охорони здоров'я України протидіяти поширенню коронавірусної хвороби COVID-19. Медичним працівникам виплачуватимуть допомогу по тимчасовій непрацездатності у розмірі 100% середньої заробітної плати незалежно від страхового стажу. Також відтепер можна буде залучати на волонтерських засадах лікарів-інтернів, а також лікарів-спеціалістів, які ще не мають кваліфікаційної категорії для боротьби з коронавірусом. Обов'язковим стане і тестування на наявність вірусу COVID-19, зокрема для осіб, що мали підтверджені контакти із хворими на коронавірусну хворобу. Додаткові гарантії отримали і медичні, та інші працівники, зайняті у сфері захисту населення від інфекційних хвороб та члени їх сімей. Йдеться про збільшення страхових виплат у разі настання інвалідності внаслідок COVID-19. Розмір страхової виплати у разі смерті такого працівника у 750-кратному розмірі зазначеного прожиткового мінімуму. У разі смерті медичного працівника під час дії карантину або обмежувальних заходів, пов'язаних із поширенням коронавірусної хвороби, якщо смерть настала внаслідок інфікування коронавірусною хворобою, такий працівник прирівнюється за своїм статусом до військовослужбовця, що загинув під час виконання військової служби, та надаватимуть такі ж пільги. Віктор Балуга гучно вимагав у Верховної Ради України захистити лікарів, а сам пропустив засідання, на якому за це голосували, повідомляють журналісти видання «Закарпатська правда». Цікаво, що саме сьогодні, 7 травня, о 14:00, спікер Дмитро Разумков зібрав позачергове засідання Верховної Ради України. Предметом роботи парламенту стала вимога народних депутатів розглянути на позачерговій сесії вкрай важливі законопроекти щодо страхування лікарів на випадок захворювання коронавірусом та безкоштовного обов'язкового тестування на COVID-19. Цікаво, що за інформацією на сайті Верховної Ради України, Віктор Балуга і взагалі не зареєструвався на сьогоднішньому позачерговому засіданні Верховної Ради України, а відтак був відсутній та не голосував за питання порядку денного. Слідчим суддею Ужгородського міськрайонного суду задоволено клопотання слідчого, погоджене прокурором, про взяття під варту на 60 діб директора департаменту міського господарства Ужгородської міської ради, який підозрюється у розтраті майже 470 тисяч гривень, виділених на ремонт площі Поштової в Ужгороді. Крім цього, слідчим суддею визначено альтернативу – заставу у розмірі майже 1 мільйона 500 тисяч гривень. У випадку внесення підозрюваним застави на нього покладається ряд обов'язків, таких як не відлучатись із населеного пункту, де він проживає, здати на зберігання документи, які дають право виїзду за кордон, та інші. Сьогодні відбулася позачергова сесія Ужгородської міської ради. Депутати підтримали програму роботи медичних комісій на 2020-2023 роки. Програма забезпечить функціонування роботи міських медичних комісій при Ужгородському об'єднаному міському військовому комісаріаті. На сесії підтримали рішення виплати медикам ужгородських комунальних медзакладів, які інфікувалися коронавірусом на роботі, по 5 тисяч гривень компенсації. Також внесли зміни до програми додаткових гарантій соціального захисту громадян на 2020-2022 роки. Крім того, депутати дали згоду на передачу з бюджету Ужгорода коштів іншої субвенції бюджету Ужгородського району для реалізації програми поводження з твердими побутовими відходами в Ужгородському районі на 2020-2025 роки у сумі 395 тисяч гривень. Також підтримали проект рішення про зміни до бюджету міста на 2020 рік.
Сьогодні розглянули питання і виділили кошти в сумі 5 тисяч гривень кожному. Це 58 медиків міста Ужгород, які захворіли на COVID-19 при виконанні своїх посадових обов'язків при наданні медичної допомоги. Ми також розглянули і виділили кошти субвенції Ужгородському районній раді і районній адміністрації для оформлення технічної документації при будівництві полігону твердих побутових відходів. Створена робоча група розпорядження голови Закарпатської обласної державної адміністрації, яка збирається один раз на тиждень для обговорення всіх питань, які пов'язані з цим, з оформленням документації, з громадськими слуханнями і таке інше. У Мукачеві за добу виявлено 3 випадки COVID-19. Слід зазначити, також 3 мукачевців за минулу добу одужали. З початку епідемії одужали 32 мукачевців, 93 – кількість захворілих з початку епідемії. 60 осіб хворих на сьогодні, 72 осіб протестовано методом ПЛР. Після візиту спецкомісії на Міжгірщині таки виявили одного хворого на COVID-19. Інфікованого знайшли після того, як лабораторний центр МОЗу зацікавився феноменом відсутності хворих у районі. І от сьогодні, станом на ранок, 7 травня, у загальних даних з'явився один випадок коронавірусу на Міжгірщині. Директор обласного лабораторного центру розповіла, що в лабораторний центр МОЗ в Ужгороді раніше доставляли зразки з Міжгір'я, але усі результати ПЛР-тестів були негативними. Для того, щоб медики Воловецької лікарні, яка визнана опорною, до кінця року отримали зарплату, не вистачає 4,5 мільйонів гривень. І це вже після оптимізації. Зарплату за березень медпрацівники тут не отримали і у квітні. У межах медичної реформи відбулося скорочення персоналу. Однак брак робочих рук відчувається. Про медицину та як виживають тут у прямому сенсі слова дивіться далі. Опорна лікарня – це та, до якої звозитимуть хворих з найближчих районів. Воловецька – одна з них. Сказати, що стан її зразковий – велике питання. У 75-му році тут було 260 ліжок і працювало 420 лікарів. Всього медичного персоналу. Зараз працює 215 і 121 ліжко. А до 25 жовтня тут планують перерізати стрічку оновленого відділення корпусу екстреної медичної допомоги. Олег Михайлович, проєктант. Олег Михайлович, покажіть тоді, що там, до чого, як. Показували цей проєкт голові Закарпатської обласної державної адміністрації Олексію Петрову у приймальному відділенні. Тут довгі коридори, фарбовані стіни та відсутність достатнього освітлення. 15-го у нас має бути експертиза. Закінчиться, так? Так. З позитивним висновком. Позитивний висновок. Об'являємо тендер, беруть участь і потім вже хто виграє, вони заключають угоду. Обіцяють тут ще й реконструкцію інфекційного відділення. Ужгород, Мукачев і ми. Я думаю, що у нас межовок в інфекційному відділенні немає, то напевно, що всіх окремо. Так, у нас немає, у нас інфекційно пристосоване відділення, воно у нас на 8 ліжок взагалі-то є. Ну, боксів ми і полубоксів не маємо. Законтрактовану послугу лікарні по 3 пакетам на майже 14 мільйонів, кажуть, подавали пропозицію по інших, однак НСЗУ визнала, що Воловецька лікарня вимогам не відповідає, немає оснащення. Зараз тут збираються закупити наркозну станцію і чекають, що їх законтрактують по пологам. Оптимізація в лікарні вже пройшла. Скорочувати вже немає куди далі. Ліжок у нас 215, 6 реанімаційних. Якщо щось от під... Ще один пакет зараз дали за контракт. Будемо подавати. Нагадаємо, на початку квітня журналісти М-студіо розповідали про те, що у Воловецькій лікарні є заборгованість по виплаті заробітних плат, а медики з віддалених сіл не мають як добиратися на роботу. Зараз стало відомо, що медиків уже довозять. Ситуація получалася. І свята йдуть, і у людей була заборгованість, і тут ще було, що вони все за свої кошти, то взагалі було. Я кажу, ні, було так зроблено з Іваном Михайловичем. Алла Володимирівна, підприємці, іди вози, ми це розчитали. Це ваше зобов'язання. Ні, ну так однозначно. Негероїчна подія. Виплати по боргам медики в ловця за березень отримали вже майже наприкінці квітня, але до кінця року їм не вистачає 4,5 мільйони на зарплату. До слова, загалом на Воловецький район до кінця року не вистачить на зарплати на 22 мільйони. По заробітній платі, якщо в такому складі ми залишаємося, нам десь дефіцит 4,5 мільйона буде на заробітну плату до кінця року, при тому, що ми залишаємося на тих зарплатах, що було. Окрім заробітних плат, є ще й видатки на харчування та інші потреби, що теж залишаються непокритими. Чому у нас не пішли іще деякі пакети? Так тому не пішли, щоб ми постійно додавали кошти не на обладнання, а на зарплату.
виникла зарплата, і ми з районного бюджету на зарплату, виникає заборгованість. Ми так же жалували, ми постійно додавали. Залишаються відкритими питання спеціалістів, нестача лікарів та медсестер, яких замінити фактично нема кому, тому що оптимізовано все, що можна. Тим часом тут є теж хворі на коронавірус і серед медичних працівників так само. Якщо позитивний, ми зразу знаємо, як вони... А серед медичних співробітників є у вас? У нас є дві інфіковані, да, медичні працівники. Працівники, да. Да. Який стан? Легко, ступінь, вони лікуються на дому, вже в однієї один результат від'ємний після лікування. Болючі питання в Оловецької лікарні залишаються поки відкритими. Однак, що робити пацієнтам, яких сюди звозитимуть з віддалених сіл? Про відстані й дороги говорити навіть не варто. Чи виживе медицина, в тому числі і тут, покаже тільки час. У Берегові одужали усі хворі на коронавірус. Про це на своїй сторінці у мережі Facebook повідомив міський голова Золтан Баб'як. Позитивна інформація. На цей час у Берегові нема жодного зафіксованого випадку захворювання на COVID-19. Двоє містян одужали, і це підтвердили два негативні ПЛР-тести. Отож, продовжуємо максимально дотримуватися санітарно-гігієнічних вимог, адже все залежить тільки від нас. Бережімо одне одного, повідомив міський голова Золтан Баб'як. Минулого тижня в Віршаві після виявлення одного із працівників COVID-19 закрили супермаркет «Амбар». Цими днями заклад знову запрацював. Більше про заходи, проведені в магазині задля уникнення розповсюдження інфекції та новий режим роботи – дивіться у сюжеті далі. На початку минулого тижня в Віршаві закрили супермаркет. Причина – виявлення в одного з працівників COVID-19. Керівництво закладу зреагувало оперативно. В магазині провели дезінфекцію, а персонал протестували на наявність коронавірусу. Всі працівники пройшли ПЛР-тестування. Згідно результатам, жодного не було виявлено COVID-19. В магазині було здійснено дезінфекцію згідно всіх санітарних норм. До персоналу та відвідувачів є певні вимоги. Всі обов'язково мають користуватися засобами індивідуального захисту, тобто перебувати в магазині в масках та рукавичках. Не просто працювати в масці 12 годин, а все інше це треба зараз так. Також в супермаркеті проводять ряд інших заходів задля унеможливлення поширення інфекції. Магазин дезінфікується кожного дня. Найбільше звертаємо увагу на кошики, дверні ручки, попри касові зони. Оскільки магазин в центрі, то й відвідувачів тут чимало. Покупці кажуть, що чекали на відкриття. Проблема була велика, тому що базари не робили, інші магазини такої доставки товару не було. Я являюся постійним покупцем цього товару, тому що відколи відкрили цей магазин, ми з задоволенням сюди ходили, тому що кожен день привозять свіжі продукти. Привітливі продавці, постійно вони працюють, дійсно, дівчата віддаються на всі 100. У Словаччині після майже 2 місяців карантину почали відкриватися різні заклади, у тому числі й церкви для віруючих. У соборі Святого Мікулаша перед входом стоїть тепер замість святої води флакон із дезінфікуючим засобом для рук. Також тут обов'язково дотримуватися дистанції між присутніми – не менше 1,5-2 метрів. Для цього багато сидячих місць тепер мають стрічку, аби вірники не сідали один біля одного. Всі публічні заходи у церквах Словаччини були скасовані з 10 березня. Відтоді священники пропонували своїм парафіянам різні форми духовного служіння. Іноді здійснювали таїнства в індивідуальній формі. Церкви були доступні лише для приватної молитви. Єпархії та парафії транслювали свої заходи в інтернеті або через телебачення. Український завод виготовив апарат штучної вентиляції легень. Підприємство спеціалізується на авіаційному і радіолокаційному обладнанні, але на період пандемії частково переорієнтувалося. Поки апарат шиве лише в єдиному екземплярі і проходить заводські випробування. Вщент розбита дорога на вулиці Берегівській у Мукачеві зажила сумної слави вже кілька років тому. Проте до сьогодні її так і не довели до пуття. Ділянки залишилися неремонтованими. Тим часом, коли йдеться про те, щоб мати нормальні дороги, у Мукачеві переймаються питанням аеропорту. Детальніше у сюжеті. Протягом багатьох років їзда дорогою Берегівська об'їзна на околиці Мукачева була для водіїв справжнім випробуванням. Не витримували як нерви кермувальників, так і самі машини. Тож, коли нарешті автошлях почали ремонтувати, радості автомобілістів не було меж. Втім, минув рік і на автошляху знову почали з'являтися вибоїни. Також чомусь невідремонтованими залишилися кілька сот метрів поблизу залізничного переїзду. Це викликає водіїв справжнє обурення. Така дорога, як тут,
Це не дорога. Це іспитання для машин. Розумієте? Цей період вже тягнеться, я вже не знав, хто й газда цієї дороги. Як кажуть, не можуть примінити ні дащо таке, як кажуть. Хоч би стягнули трактором, грейдером це бугоркиті. Я знав, хто контролює їх. Город ілі, я знаю, до кого це відносить. Я не знаю, до кого це відносить дорога. Здавалося б, ділянка бездоріжжя тут невелика, та щоб авто залишилось без коліс, цього цілком достатньо, кажуть водії. Додають, якщо ремонтні роботи виконані неякісно або ж фірма-виконавець їх не завершила у повному обсязі, потрібно шукати відповідального та з нього за це спитати. Виконувати має фірма-підрядник, а контролювати вже має бути замовник, правильно? Ну, я думаю, місцева влада. То, що в пределах міста, та місцева влада, то, що за межами, та автодор. Ну, є дороги такі, що які сільська рада відповідає за них. Варто додати, розпочали капітальний ремонт Бергівської об'їзної, яка є на балансі служби автомобільних доріг у Закарпатській області влітку 2019-го. Ще у лютому того ж року розпорядженням Кабміну було виділено 55 мільйонів гривень на розвиток мережі та утримання автомобільних доріг загального користування державного значення у місті Мукачево. Ремонт цієї дороги був без сумніву стратегічно важливим, оскільки зв'язує між собою Мукачево з прикордонним містом Берегово. Втім, незрозуміло, чому окремі ділянки автошляху так і не були приведені до ладу. Тим часом мукачівці кажуть, замість того, аби розмірковувати над будівництвом в місті нового аеропорту, краще б місцеві чиновники спершу тут впорядкували автошляхи. Самолітами люди пользуються, які мають гроші, які бізнес мають і так далі. А так, дороги, краще дороги зробити. Ну, дороги. Чому? Удобніше буде їздити. Самолітами часто не літаємо, а на машинах їздимо часто. Тож редакція М-студіо звертається до відповідальних осіб, аби ті розібрались у цьому болючому для автовласників питанні. Хто повинен нести відповідальність за неякісно виконаний або ж неповному обсязі ремонт? Хто буде відповідати за розбиті машини та чому якість виконання ніхто не контролює? Від редакції звертаємось і до голови Закарпатської ОДА Олексія Петрова взяти на особистий контроль вкрай болюче питання доріг, в тому числі і районних та місцевих. У Берегові дислокуватиметься військова частина десантно-штурмових військ Збройних сил України. Третя батальйонна тактична група 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Про це повідомляють на українському мілітарному порталі з посиланням на систему публічних закупівель «Прозоро», де напередодні було оголошено тендер на проектно-вишикувальні роботи. Роботи з проєктування буде проводити державне підприємство Міністерства оборони України «Центральний проєктний інститут». Сесія історичного масштабу в ЄС призведе до серйозних соціально-економічних наслідків. Єврокомісія представила весняний економічний прогноз, згідно з яким темпи відновлення будуть нерівномірними. І на процес вплине не тільки скасування карантинних обмежень, але й ступінь залежності кожної з країн від туризму, а також фінансові можливості бюджету. У поточному році рівень безробіття в Євросоюзі підніметься з 6,7 до 9%. Єврокомісар з економіки Пауло Джентілоні зазначив, безробіття виросте, але разом з тим вжиті заходи обмежать це зростання. Збиток від пандемії відіб'ється на ринку праці, але своєчасні суттєві міри урядів і європейських інститутів допоможуть скоротити втрату робочих місць. Разом з тим очікується значне зниження відпрацьованих годин. Пандемія коронавірусу у світі вплинула негативно на економіку країн, що у свою чергу погіршило ситуацію на ринку праці. Мільйони заробітчан повернулися в Україну за період епідемії у рідні домівки, і незабаром для них постане питання – або повернутися в іншу державу, або залишитися вдома і шукати роботу за місцем проживання. І Закарпаття, як історичний край заробітчан, тут не виняток. Яка ситуація на ринку робочої сили зараз у краї та що очікувати у перспективі, дізнавалася Ірина Ковальчук. Карантин перевернув життя закарпатців з ніг на голову. Малий і середній бізнес на межі виживання. Справи краще на підприємствах, що працюють. Трохи гірше у тих, хто перевів бізнес в онлайн чи працює дистанційно. Ну а у підприємців, які призупинили діяльність, справи кепські, адже податки, відсотки за кредити, оренду тощо ніхто не відміняв. Чимало закарпатців стали заручниками ситуації, змушені писати заяви на чергову відпустку чи за свій рахунок. І зараз сидять без роботи і відповідно без зарплат. Ну а тим, хто до цього був у пошуках роботи, тим паче важко. Шукаю. Вчитель фізичної культури. І що, як з вакансіями зараз, який ринок? Так школи не працюють. На карантині все. Мені не треба шукати роботу. Ви маєте роботу? Я маю багато роботи. Дуже багато. Офіційні? А що писати? Офіційні, різні роботи. По різним. Ну, я в пошуках роботи. Так. Яка я безробітна. Сижу з малолітньою дитиною вдома. Я вже зібрала документи, я вже тут стою 3 місяці.
на біржі. Працювала на пошті. Почтальйон. Важко. Дуже важко. В наш час дуже важко. У понад три рази зросла кількість звернень закарпатців щодо працевлаштування до служби зайнятості у квітні 2020 року порівняно з квітнем 2019-го. Це наслідки світової пандемії коронавірусу та карантину в Україні, зокрема. Змінився формат діяльності і центрів зайнятості. Згідно карантинних вимог, перейшли у безконтактний режим роботи. Передбачені скриньки для подачі документів, оприлюднені адреси електронної пошти та проінструктовано людей, як це зробити у додатку «Дія», не виходячи з дому. Змінено з початком карантину мінімальна виплата допомоги по безробіттю складає 1 000 гривень. Якщо раніше до карантину вона була 650 гривень, це перше. Друге, що не дивлячись на те, що та людина, яка не працювала більше 2 років, скажімо, 5, 6, 7 або зовсім не працювала, це теж її мінімальна виплата. Максимальна виплата допомоги по безробіттю складає 4 неоподатковані мінімуми, отакі є 8408. Майже 8 тисяч шукачів роботи нині на обліку Закарпатського обласного центру зайнятості, а вакансій від роботодавців трохи менше 450. Зараз найбільш затребовані професії на ринку праці Закарпаття – швачки, листоноші, патрульні, поліціянти, електромонтери, робітники лісового господарства, провідники, верстатники, водії. Менше, але є потреба також у підсобних робітниках, ремонтниках, бухгалтерах, пекарях, кранівниках, трактористах, вантажниках тощо. Ситуація у нас до карантину була така, що нам потрібна робоча сила, багато роботодавців, найманої робочої сили, дефіцит був кадрів, дивлячись, тут ситуація змінилася. І чого я говорю про виплати? Тому що зрозуміло, що держава ці прийняла рішення, чому так, що він звернувся і наступне його звернення по телефону тільки через 30 днів, а вже всі документи він буде подавати після завершення карантину. 428 осіб за період карантину були працевлаштовані, попри те, що малий і середній бізнес призупинив роботу, здебільшого на підприємства фінансового ринку та держлісгоспи. Наразі ситуація на ринку праці напружена, проте з пом'якшенням карантинних заходів, каже директор обласного центру зайнятості, ситуація поступово стабілізується. І питання, яке наразі турбує закарпатців, що будуть робити заробітчани, які повернулись додому, а їх приблизно 150-200 тисяч осіб. З тих наших закарпатців, які повернулися з-за кордону, я думаю, що значна частина знайдуть прикласти свої руки у нашому краї, бо роботодавці готові будуть запропонувати роботу. Ми ведемо тісний діалог із великими роботодавцями, із спілками роботодавців. Тобто виходить сьогодні, що крім тих робіт, інфраструктурних об'єктів, я думаю, так сказав. І, значить, після карантину робочі місця будуть. За період карантину понад 4 тисячі закарпатців звернулися по допомогу у працевлаштуванні у центр зайнятості. І з кожним днем їх більше. Проте головне питання, яке наразі відкрите, отримати не тільки пристойну роботу, а й гідну платню. Наші сусіди починають бити сполох на те, що нема робочих рук, нема українців. Вони будуть максимум робити для того, щоб вони повернулися, але, ну, я думаю, що значна частина залишиться тут, бо будуть робочі місця. Це є та можливість взяти професійних людей, але ж, відповідно, як підняти зарплату, бо тут є риторичне питання, що роботодавець хоче мати прибуток, а працівник має пристойну зарплату. Для довідки середня заробітна плата на Закарпатті сьогодні 10 тисяч гривень. Проте хоч і небагато, але вже є вакансії заробітком 15 і 20 тисяч гривень. Тому для того, аби залишатися вдома і працювати у рідному краї, як працівники, так і роботодавці мають бути мотивовані. І тут ключову роль має зіграти держава. Варто сподіватися, що уряд, як і було обіцяно, створить передумови розвитку економіки та розробить дієву програму підтримки внутрішнього ринку праці. Більше 20 питань порядку денного розглянули депутати Хуської районної ради на черговій сесії. Найбільшу увагу приділили забезпеченню сфери охорони здоров'я додатковим фінансуванням. Детальніше у сюжеті моїх колег із РТК «Хуст». 22 питання порядку денного стали предметом розгляду депутатів Хуської районної ради. На 24-й сесії основний акцент рішень торкався сфери охорони здоров'я. Була у нас ситуація незабезпечення заробітними платами стоматологічна поліклініка, яка перетворена вже в комунальне некомерційне підприємство. Також були необхідність дофінансувати органи місцевого самоврядування, дофінансувати проєкт по
сільській медицині, це будівництво нових амбулаторій в Нижньому Бистрому і в Березові, також дофінансування проєктів по капітальному ремонту амбулаторії у селі Бороняво і інвестиційні проєкти по відділу освіти і відповідно по сільській медицині, тобто виділення коштів для реєстрації автомобілів сільської медицини, які будуть надані до сільських амбулаторій. Фактично всі питання знайшли одностайну підтримку депутатського корпусу. На даний час, як ви бачили, з районного бюджету ми виділили 225 тисяч для підтримки і преміювання відповідно згідно програми медичних працівників, які задіяні десь з людьми, які мають COVID-19, тобто коронавірус. Бачите, що працюємо над тим, щоб винайти і зреалізувати проєкт по реалізації лабораторії ПЛР-ської, яка буде проводити тестування. Апарат районної ради висловив готовність і надалі оперативно збиратись на засідання для ефективного функціонування району в умовах карантину. 15-річний хлопець загинув від удару блискавки у Миколаївській області. Це сталося біля села Тетянівка. Хлопець із дядьком випасали худобу на пагорбі. Коли почалася злива із грозою, побігли униз, але дістатись низини не встигли. У підлітка влучив розряд. Він загинув на місці. Сезон кліщів відкрито. Саме травень – пік щорічної активності кліщів. Поміж них є такі павуки, що здатні викликати хворобу Лайма. Недуга може вражати різні органи та системи. Якщо укус кліща не помітити, а хворобу Лайма не лікувати, це призведе до інвалідності. Цього року вже зафіксовано понад 200 випадків хвороби Лайма в Україні. Торік ця цифра сягала понад 4500. Ця недуга проявляється як звичайна застуда. Розпізнати її можна тільки за кільцеподібним почервонінням навколо місця ураження. Кілька тижнів тому вона ще не достигала на плантаціях, а вже зараз з'явилася на прилавках продовольчих ринків. На Закарпатті стартував полуничний сезон. Щоправда, коштує ягода зараз немало. Продавці просять 130-150 гривень за кілограм. Ну а ціни на іншу свіжу продукцію досить прийнятні, кажуть закарпатці. Тож, що і по чим на продовольчому ринку, розкаже Світлана Комлєва. Рум'яна та ароматна. Свіжа полуниця на прилавках відразу привертає увагу покупців. Продавці ж свою продукцію не нахвалять. Полуниця у нас виноградова, домашня, не оброблена. Допускається до торгівлі. Кожен день у нас перевіряються, не підстанція. Поставили адміністрація плівочку, щоб захист був від цього віруса. І тому подобно. Я думаю, що то так треба. Саме зараз доспіла перша закарпатська ягода. Продавці кажуть, на відміну від привозної, яку можна купити навіть взимку, ця полуниця справжня та надзвичайно ароматна. А от попит на продукцію поки не дуже великий. Серед причин – зменшення кількості покупців через карантинні обмеження. Інші просто чекають, коли ягода подешевшає. Без того це можу бити, без клубніки. Ні, ми такої не беремо, то дорогої. З одної пенсії такої не можна брати. Обороту такого нема, тому що карантин зв'язано все з карантином, все закрито, нема. Купляють люди, так, по пів кілограма, по 200 грам, по 300, кілограм собі ніхто не дозволить. А от на ранню городину ціни прийнятні, кажуть закарпатці, тож можуть собі дозволити поласувати свіжими вітамінами. Все можна купити, і по хорошій ціні, і все свіженьке. Не були гроші, пензії малі. Та й робота яка, тому все щось нормально, нормально. Не є страшного ніч. Можеш собі дозволити поки. Укропчик, лук, капусточку. Коли що треба, тоді той купляю, поки своя ще не виросла. А так як тепер карантин, та дуже мало грошей, треба якось економніше. Капусту інколи купуємо на салатики, цибулю маємо свою. Петрушечку теж маємо свою, інколи яблука купуємо таке. Зараз молода картопля коштує від 28 до 35 гривень за кілограм, залежно від розміру. Капусту продають по 8 гривень за кілограм, огірки та помідори по 35 та 40 гривень відповідно. А от продавці бідкаються, кількість покупців зменшилась та й купують люди всього потрошки. По 100, по 200 грам клубнички беруть, по пів кіла огірків, по одному кабачку,
півкіла картошки. Почти те ж саме, в прошлому році так же само було, ще навіть дешевше. Намного дешевше, як в прошлому році. На такий би час би мала клубніка ще не 150 стояти, а 200, але тепер 130-150, бо ягод ще дуже мало, вона не встигає дозрівати. Огірок нормальна ціна, огірок 35 гривнів. Помідора теж нормальна ціна, 40-45. Да, що проблема, що одно, що людей нема. Нема ні автобусів, нічого. А так, що по чуть-чуть, то не так, що много йде, що ж кілами беруть, а так по трошечки. Перший час, тому що цілу зиму люди з тим працюють, тому 8-10 гривень на редиску, картоплі якби 16-18 цілу зиму, це все парникове. На весну цього року нормальні ціни, в тому році більше ціна була. Та з кожним днем вартість овочів та фруктів буде лише знижуватися, адже продукція почне масово достигати і ринок буде переповнений товаром. А такої кількості покупців, як у минулі роки, через карантин поки немає. Тож для продавців, очевидно, зараз одне – їхні цьогорічні прибутки стануть значно меншими. На цьому у мене все і вже завтра дивіться про таке. Як жити в карантині? Поради психолога. Медичні питання. Поширення недуги. На цьому я ставлю крапку. Дякую, що були разом із нами. Щиро бажаю кожному приємного вечора та тільки гарних звісток. Побачимось уже завтра.